Ви дивитесь день за днем. Головні новини Кіровоградщини. Підсумовуйте цей день з нами. Чим жила область сьогодні? Далі коротко. Операція «Газифікація». 500 кілометрів газових мереж та 500 мільйонів гривень треба, аби повністю газифікувати Кіровоградщину. Міні-водойма на вулиці Корольова. Поки що підтопленням будинку переймаються лише мешканці. Комунальники та водоканал реагують мляво. У новий сезон з новими можливостями. До чого техніка дійшла на каналі Кіровоград. Ну і замить про все докладно. Кіровоградщину чистять від застарілих отрутохімікатів. Непридатні для використання пестициди вже вивезли з 15 районів області. Нині працівники МНС перепаковують та вивозять небезпечні відходи у Новоархангельському районі. Спочатку позбуваються рідких пестицидів. Вони вважаються найнебезпечнішими. На черзі протиотрутні роботи у Вільшанському, Олександрівському та Гайворонському районах. Повністю позбутися хімікатів планують до кінця року. Напад на журналіста. Вчора вночі на кореспондента каналу «Кіровоград» Ігоря В'юна напав невідомий. Інцидент трапився у під'їзді, в якому живе журналіст. Нападник мовчки вдарив Ігоря і втік. Телевізійник не знає мотивів хуліганського вчинку, проте не виключає, що причиною є його професійна діяльність. Останніми тижнями Ігор працював над матеріалом, пов'язаним з нелегальним продажем алкоголю. У журналістському розслідуванні фігурують прізвища відомих бізнесменів, один з яких нині балотується до Верховної Ради. Міліція вже порушила кримінальну справу за статтею «Хуліганство». Причина нападу була моя професійна діяльність. Але я цього не виключаю, тому що, по-перше, я не бачу, якби це були гопніки, то мене б вирубили, побили б і забрали б якісь гроші або речі. Якби це було якесь замовлення, да, то, мабуть, би, ну, замовлення на що? Щоб мене нажахати, але тоді мені сказали б, от кого привіт. Але я нічого, людина мовчала, мовчки била. По даному факту порушено кримінальну справу за ознаками частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Відповідно, зараз проводяться працівниками міліції заходи по встановленню особи, яка може бути причетною до скоєння цього злочину. У Кіровограді по вулиці Академіка Корольова під стінами багатоповерхівки 3 місяці тому з'явились калюжі ледь не пів метра глибиною. На скарги місцевих комунальники уваги не звертають. Люди ж переживають за фундамент, який підмиває водою. Більше про плавучий будинок розкаже Ігор Токар. У цьому будинку по вулиці Академіка Корольова пані Лідія проживає на першому поверсі. Каже, воду під своїми вікнами помітила ще на початку літа. Я вікно відкрила, дивлюся лужа. Вода, я обійшла, подивилася і обнаружила, що і там вона постійно-постійно збільшується. От було невелике озеро, а тепер подивіться от уже. Спочатку люди нікуди й не зверталися, адже вода у підвал не потрапляла, специфічного запаху теж не було. Та побачивши, що калюжа не зникає, мешканці будинку почали бити на сполох. У нас завдом писала ЖЕКу. От. Водоканал ми дзвонили дважди. Хорошо. Все. Слово «хорошо». Бо ще нічого не сказали. Хорошо, ми знаємо. Найбільше мешканці переймаються, що їхній будинок такого підтоплення не витримає. Підмиває всього. Фундамент підмиває, а фундамент у нас тут на чесне слово. На чесне слово. Він просто на чесне слово цей дом построєний. На сваях. Оце ще наші сваї держать нас. Ще пару раз затоплять нас і ми підемо туди. Укручу. У Крепі запевняють, про підтоплений будинок чують вперше. Провели перевірку і з'ясували, це проблема водоканалу. Слесаря вышли, проверили заявку. Действительно, за домом собирается вода. Скорее всего, это порыв трубы водоснабжения, подвод к дому. Заявка нами была передана на водоканал. Зустрітися з нашою знімальною групою працівники Дніпро-Кіровоград не знайшли часу. Телефоном запевнили, про нове міні-водоймище дізнались тільки сьогодні. Ситуацію пообіцяли вирішити за кілька днів. Що не було просадки, ніяких наслідків. Нам сьогодні тільки поступив порив, ось цей адрес позвонили, це ви, і потім позвонили на диспетчерську. Там небольшой, видимо, поривчик є на вході водопроводу. Завтра будемо согласовувати і копати. Ігор Токар, Олександр Катеруша. День за днем. Більше 500 кілометрів газових мереж вартістю понад 500 мільйонів гривень
треба прокласти для вирішення проблеми газифікації області. Такі дані озвучив головний будівельник Кіровоградщини. На сьогодні з «Нафтогазу України» укладено 14 договорів про добудову газопроводів. Ще низку об'єктів планують здати в експлуатацію цьогоріч. Газ проведуть у населені пункти Світловодського, Остинівського, Новгородськівського, Маловисківського, Кіровоградського та Олександрівського районів. Серед проблемних питань – масовий перехід містян на автономне опалення. Газовики переймаються тим, що старі мережі не витримують перенавантаження. Крім того, існує... Ми дійшли до такої межі, після якої починається безпека для життя. І це дуже серйозно. Це задача насамперед місцевого самоврядування на своїй території виробити оптимальну схему і регулювати все-таки, де, в якій частині міста, в якому конкретно взятому будинку потрібно йти цим шляхом і доводити його до логічного завершення, повну модернізацію, повний перехід на індивідуальне опалення, а де краще працювати з жителями, повертати до якісного, але централізованого опалення. Тому що питання екології, воно, окрім всіх цих діаметрів і тиску, воно надзвичайно гостре і важливе. Кіровоградщину відвідав шеф-редактор журналу «Всесвіт» Олег Микитенко. Тут народився його батько, відомий український письменник і драматург Іван Микитенко. Під час творчої зустрічі з інтелігенцією Олег розповів про те, як загинув його батько, і про те, що до 1957 року їх родина вважалась ворогами народу. Тому зайнятися порядкуванням та виданням його творів він зміг лише після реабілітації батька. Зараз журналіст працює над документальною біографією роду Микитенків. Коли його не стало, тільки речі якісь залишилися його, і це я нікому про це не говорив. Я пам'ятаю його капелюх в коридорі висів, я так прикладаючи до обличчя запах батьків пам'ятаю. Оглядаємося на постать Івана Микитенка, який, починаючи з 26-го року, жоден рік не було, щоб не виходила його книга. В окремі роки виходило по дві, по три, по чотири книги. В 30-му році в один рік вийшло 6 книг Микитенка. Це і публіцистика, це і проза, це і п'єси. У новий сезон з новою студією. Канал «Кіровоград» обзавівся новою, в якому сенсі унікальною студією. Там зніматимуть розважальну програму «Ранкова кава» та ток-шоу «Ми». До чого техніка дійшла, бачила Дарина Романська. Сьогодні вранці розважальна програма «Ранкова кава» відкрила новий телевізійний сезон у новій телевізійній студії. Вона у кілька разів більша від попередньої. Ведучі кажуть, тепер тут можна і бігати, і стрибати. Сьогодні ж вранці тільки кулінарили. Привіт. Насправді багато хто думає, що це якийсь реквізит, що це бутафорія насправді. Абсолютно реальні салати маємо, ті, які самі приготували. На диво це дуже смачно. Вдома мене так не виходить, якщо чесно, тільки в прямому ефірі. Тепер вже є два дивани, і ми не будемо сваритися, хто буде валятися перед ефіром на диванах. Фізично насправді зручно. Те, що незвично, ми звикнемо. Головне, що тепер ефір стане цікавішим. Ці технічні засоби допомагають просто зробити його більш яскравим. Оновили тут і техніку. Працювати з новим обладнанням легше і цікавіше. Проте сьогодні були й несподіванки. Такий був мандраж, тому що все нове, студія нова, камери нові. Ко всьому треба привикнути. Не було часу для того, щоб прогнати. Буквально сьогодні вилетів суфлер, там за хвилин 5 мені сказали, що суфлер не працює. Прямий ефір держить в тонусі, тому... В принципі, я так думаю, що ми достойно витримали цей прямий ефір. Такі несподіванки – невід'ємна частина роботи телевізійників. Згодом їх буде мінімум, запевняють фахівці. Зате така студія є унікальною серед регіональних телекомпаній. Ця студія, во-первых, скоріше всього, одна із перших в Україні серед державних телерадіокомпаній, яка працює в HD-качестві. Вірніше, може працювати в HD-качестві. Поки вона працює в стандарті, але можливість у нас така є. І як тільки там країна буде переходити там на віщання там ТВЧ, то є рівня високої чіткості, то ми готові, поки не вірю з цієї студії. Ще одна особливість нової студії – здатність швидко змінюватись. Тут це називають телевізійним конструктором. Одразу по завершенню зйомок «Ранкової кави» студію переблаштовують для ток-шоу «Ми». Ранковий краєвид Кіровоград змінюють на вечірній, інші меблі та освітлення, і студія вже готова до наступного прямого ефіру. У редакції ток-шоу «Ми» також радіють новій студії. Ми мали однокімнатну хрущівку, а отримали, я не знаю, там 10-кімнатний пентхаус, це щось так подібне. Дуже затишно. Ми цього добивалися. Головне, ми добивалися цього ефекту, щоб було затишно, зручно і комфортно для всіх.
Окрім того, команда ток-шоу «Ми» з нового сезону також виходитиме у прямому ефірі. Тепер глядачі зможуть впливати на обговорення у студії. Кожного прямого ефіру у нас буде сидіти редактор і моніторити всі повідомлення, які будуть надходити на сторінку Facebook, на сторінку КОДТРК ТВ. Будь ласка, ми все це будемо оприлюднювати, звичайно, якщо це буде цікаво нам і нашим глядачам. Керівники каналу «Кіровоград» новою студією пишаються. Кажуть, це привід для заздрощів телевізійникам інших областей та приклад для наслідування. У телеканалу «Кіровоград» з'явився ще один огромний повод для гордості і радості. У нас з'явилася нова студія, в якій ми можемо записувати і утренню програму, і вечірнє ток-шоу, це «Ранкова кава» і ток-шоу «Ми». Спасибо огромное нашим кіровоградцям, які допомогли сделать эту студию. Большое спасибо Людмиле Шубиной, Ире Саенко. Кроме этого, хочу сказать, что теперь нам будут завидовать все другие областные государственные телекомпании, потому что таких студий у них к радости нашей, к их сожалению, пока нет. Дарина Романська, Ілля Зеленкін. День за днем. Таким був цей день. Переглянути сюжети можна на нашому сайті kodtrk.tv, dzdnews.ukr.net, електронна скринька новин, на яку можна звертатися з пропозиціями, аби розказати про все важливе, що вас турбує. Побачимось у темі дня. Сьогодні я зустрічаюсь з начальником головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Сергієм Шевченко. Інформаційний партнер програми «Новості КР.UA». Кожного дня нам на думку приходять різноманітні ідеї, які начебто хочеться реалізувати у житті. Та часто більшість з них так і залишаються просто ідеями. Бажаю, щоб ваші хороші думки ставали дійсністю, а очі завжди сяли від задоволення. Особисто я обожнюю прогулянки осіннім парком. Отже, не завадить погода цьому 11 вересня, дізнаємось просто зараз. В студії Анна Усікова, вітаю. Тож, за прогнозами синоптиків, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний – 2,7 метри за секунду. Температура повітря по області вночі 5-10 тепла, вдень 20-25 вище нуля. По місту температура повітря вночі 7-9, вдень 22-24 з позначкою плюс. Радіаційний фон по місту становить 13 мікрорентген за годину. Гарного вам настрою, незалежно від погоди, і залишайтесь з нами на хвилі каналу «Кіровоград». Вересня в Україні відзначали День фізичної культури та спорту. У Кіровограді епіцентром свята став Ковалівський парк, де зібралися біля 2000 спортсменів і тренерів області. Почесними грамотами облдержадміністрації нагородили ветеранів спорту. Гімнастки Катерина Шумейко та Євгенія Остапенко отримали посвідчення майстрів спорту України, а Валентина Голенкова – майстра спорту України міжнародного класу. Нагороджували і наші кращі команди в ігрових видах спорту. Чемпіона першої ліги баскетбольний клуб «Кіровоград» та наших бейсболістів, які вперше стали срібними призерами молодіжного чемпіонату Європи. В Україні ще всі баталії впереді, впереді фінал чемпіонату України, впереді фінал Кубку України, впереді фінал чемпіонату юніорів. Так що ми надіємося, що благодаря цим побідам, ну, як-то всколихнемо общественне внимание і привлечемо більше внимания к развитию нашого виду спорту. А стабільність результатів у нас, ми відрізняємося цим. Після офіційної частини заходу представники різних видів спорту провели майстер-класи для численних глядачів. Ось у цьому куточку Ковалівського парку свою майстерність демонстрували юні дзюдоїсти. Вже наступних вихідних на наших майстрів татамі чекає традиційний відкритий всеукраїнський турнір на призи олімпійського чемпіона Сергія Новикова, який прийматиме спортивна школа Олімпійського резерву номер 2 імені Верхоланцева. Ми очікуємо приїзд великого кількості гостей, практично підтвердились всі регіони України, а деякі регіони будуть представлені не одною командою, а такі крупні, як Дніпропетровська, Донецька область, будуть представлені від 5 команд і більше. Ну, ми очікуємо, що на нашому турнірі удачно виступять і кіровоградські спортсмени. Є у нас неплохі ребята.
А спортивний зал КНТУ 15 та 16 вересня прийматиме міжнародний турнір з греко-римської боротьби пам'яті чемпіона світу Данила Посунька. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини спорту.